О півдні майданчик поблизу Хмельницького центрального продуктового ринку. Тут агітують проти теперішніх тарифів за газ, електрику та воду. Акція «Тарифний спротив» всеукраїнська. Її тутешній координатор Ігор Кірєєв запевняє, він звичайний хмельницький пенсіонер, обурений високими цінами на комуналку. Сьогодні двокімнатна квартира 65 квадратів стоїть 1500 гривень в місяць. Так як це можна витримати? При пенсії 1200, 2000 максимум, це невозможно взагалі. Координатори кажуть, буквально за 2 години назбирали 1000 підписів. Їх збираються надіслати керівникам держави, сподіваючись на відповідну реакцію. Іменно волю народу хочемо донести, щоб вони знали, пусть вони вийдуть хоч хтось із свого лімузина і пійде, пройдеться по вулицям, по магазинам. Спросить у бабушек, у дедушек, у нормальних людей. Сьогодні вийшло, що країна розділилась на 3 групи – багаті, бідні і ніші. Ми превратились просто, превращаємо в ніщу расу. Акцію цікавляться переважно люди пенсійного віку. Активно сварять владу та запевняють, витрати на комуналку стануть для них непосильним тягарем. Тарифи ці дуже вважаються тяжким тягарем на кожну сім'ю у нас. Тарифи дуже великі для наших людей. Найбільша зарплата, нам платити більше. Якщо дочка заробляє, допустимо, 4 тисячі, вона 600 гривень платить тільки комунальні за однокімнатну. Гройсман поставив таку ціну, що я не маю права заплатити. Я щоб буду голодно сидіти, а йому буде 1000 платити. Та попри заявлену аполітичність, на буклетах, які роздають у наметах, фігурує назва партії «За життя». Для довідки керує цією політсилою нардеп та медіамагнат Євген Мураєв, відомий своєю проросійською позицією. Окрім Хмельницького, такі ж акції у цей день відбулися ще у 10 містах України, зокрема у Києві, Львові, Харкові, Дніпрі та Одесі. Світлана Русіна, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.